Вітаю! Отримала своє замовлення з інтернет-магазину Agromarket.ua. Замовлення робила Укрпоштою на поштомат. Це зараз дуже зручно. Вони почали відправляти як Укр, так і новою, так і поштоматом. Замовляла добрива. До речі, добрива, одне з них для туй. Туї теж були придбані саме ці в інтернет-магазині Agromarket десь 2 роки тому. Зараз вони десь 80 см, а то й 90. Отже, моє замовлення. Робила замовлення на рост концентрат одразу. На азотний, на весну, щоб вже було, тому що зараз дуже рано стає тепло, щоб підготуватися. Та мінеральне добриво хелатин хвоя. Все гарно запаковане. Зараз подивимося. Одну хвилинку. Отже, це у нас рост концентрат 15,7 азотний. Це я брала по весні підживлювати одразу полуницю, щоб вона гарно йшла в ріст. Та взагалі можна дуже багато рослин підживлювати азотом. Ростом. І зараз подивимося. Так. І це в нас хелатин хвоя. Це саме для хвойників, для туй. Замовленням дуже задоволена. Дякую магазину Agromarket.ua. Як завжди, все дуже гарно.